Так, нам дуже сподобалась конференція, сподобалось свідоцтво, яке розказували про любов, яка є і від Бога, є і сімейна любов, що любов не є тільки кохання, але є якісь певні етапи, потрібно перейти, якісь сварки, якісь непорозуміння, але все рівно буде потім якось мир. І злагода. Беріть і їжте з цього всі. Це є тіло моє, котре за вас